13 разів бойовики на Донбасі відкривали прицільний вогонь по українських позиціях. Поранений один військовий. Із протитанкових ракетних комплексів, гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї нападники атакували поблизу Водяного, Пісків та Кримського. А на околицях Південного ворог застосував міномети забороненого калібру. Підрозділи об'єднаних сил були змушені стріляти у відповідь. За даними розвідки, трьох бойовиків знищено.